Саме головне при цьому розгляді питання – це безпека руху. Я є депутатом-мажоритарником з Західної України, Чернівецької області, де дуже багато таких автомобілів. То можу вам зазначити, що кожне друге ДТП за участі, де є питання каліцтва, або є ДТП з смертями, це за участі автомобілів з іноземної реєстрації. А часто густо при розгляді вже в судах щодо відшкодування шкоди, нанесеної третім особам, це і каліцтво, це і смертельні випадки, немає власника в Україні. Немає відповідного страхування цього автомобіля і нема кому відповідати. Друге питання – це питання законопроекту, який я особисто зареєстрував своїм колегою Корчиком. Це законопроект ще в минулому році, яким передбачається дзеркальну європейську норму щодо справляння плати за проїзд нашими дорогами. Хочу нагадати, що з 11 червня наші громадяни зможуть вільно пересуватися країнами Європи, і вони також будуть використовувати свій персональний транспорт. Так от, заїжджаючи в Молдову, в Румунію, в інші країни Євросоюзу, також вони справляють плату за використання автобанів або доріг. І це не є 2-3 євро в день, там суми значно більше. Нашим законопроектом передбачається, що автомобілі з іноземною реєстрацією, які заїжджають на територію України, також повинні платити за використання доріг, які ми врешті-решт почали робити. І не хочу, щоб маніпулювали фактами. Пропонується 2 євро в день, 7 євро за тиждень, і чим більше ти платиш за використання доріг України, тим дешевше. Тому я хотів би, щоб дана проблема обговорилась на парламентському комітеті і на майданчику професійної дискусії, а не маніпулювання фактами. І цю проблему не треба замовчувати. Впевнений, що профільний комітет зможе її вирішити.